Можете нам трошки розказати оперативну ситуацію по сходу і чи фіксуєте ви зменшення інтенсивності ворожих обстрілів, як, наприклад, про це повідомляли напередодні, ну, бо там же ж становлення БНР проїсходе? Ви знаєте, інтенсивність надзвичайно напружена вже котрий місяць, загалом по Східному фронті і по Бахмуту, і по іншим напрямкам. Ворог, знову ж таки, використовує ту тактику, яку він опробував ще там з минулого літа, з минулої осені, пробує просуватися малими групами. Відбувається, ну, таке, знаєте, максимально концентроване, напружене боєздіткнення по всій лінії фронту, тобто десь більше, десь менше, десь ворог пробує просуватися, десь ворог в обороні, але в активній обороні. І найголовніше, хотів зосередити, що сили оборони України так само максимально там, де дозволяє тактична, стратегічна обстановка, завдають по ворогу ударів, тобто постійно працює і розвідка, постійно працює артилерія. От, власне, я як офіцер 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», так само відповідальний за артилерію в батальйоні «Свобода», хотів відзначити, що от і 3-й дивізіон, і взагалі і артилерія, бригадна артилерійська група 4-ї бригади працює на відміну, постійно завдає ворогу втрат, великих втрат. І от той темп, який зараз використовують сили активності для того, щоб максимально завдавати втрат ворогу щодня, щоб кожен день перебування ворожих солдат був фактично пеклом на українській землі для ворога. І чи наша задача загалом по Східному фронту, по всій лінії розмежування настільки завдавати великі кількості ударів по ворогу, щоб вони не встигали поповнювати свої лави новими ваньками? Ми прекрасно розуміємо, що ворог великий, ворог має величезний мобілізаційний ресурс, ворог має запаси цього іржавого заліза у вигляді старої техніки, у вигляді боєприпасів з складів там глибоких зберігань, адже ми прекрасно розуміємо, що після закінчення Другої світової війни Радянський Союз постійно штампував і штампував боєприпаси і складав їх, і складував. І зараз всі ці боєприпаси сипляться на мирні міста, на колись щасливі міста України, Донбасу, Запоріжжя в тому числі. Від цього цими боєприпасами ворог руйнує все на своєму шляху, на жаль. Пане Володимире, а скажіть, артилерія наша працює, а нам вистачає снарядів? І яке співвідношення, умовно, отих радянських зразків снарядів до тих західних, які ми отримуємо від партнерів? Я не можу сказати повністю, що вистачає, тому що завжди хочеться більше і більше. Поки є цілі, поки є ворожі цілі, скажімо так, поки є по кому стріляти, треба ще більше і більше боєприпасів. Достатньо боєприпасів буде тоді, коли винищимо останнього цього орка, останнього злочинця, який прийшов на нашу українську святу землю. І якщо порівнювати, треба розуміти, що дві різні тактики, дві різні способи застосувань. Ворог все ж таки хоч і адаптується, хоч і намагається копіювати, десь адаптуватися, десь протидіяти тактиці застосування артилерії західної, але все ж таки зберігаються оті от радянські ще підручники, радянські устави, статути, якими вони користуються. Це масовість, це накриття площинами, радянська артилерія набагато менш точна, ніж західні зразки, якими українська армія користується, на рівні з так само радянськими. Так само в українській армії залишається велика кількість радянських зразків артилерії. Тому ворог все ж таки має перевагу в боєприпасах, і він намагається накривати площинами. Тому це війна зараз іде технологій, війна розвідки, війна коригувань, на точності, він виявлення ворожих цілей, дронів, способів боротьби з дронами, антидронових рушниць. Тобто ворог, на жаль, так само пробує знаходити методи подавлення аеророзвідки, подавлення там інших, ну, тобто, і запускає свої постійно безпілотники, ті самі орлани, ті самі ланцети, ті самі шахеди, які летять на мирну територію України. Тому з кожним днем це все більше і більше війна безпілотників,
війна артилерії, війна дронів, війна високоточних систем, які завдають ударів. З точністю ворога все ж таки набагато гірше, і вони намагаються компенсуватись це масовістю в стволах. Пане Володимире, а ви кажете, що ворог намагається щось копіювати з того, як діють сили оборони України. А що вони намагаються конкретно копіювати і чи все виходить? Ну, і те, що казати, активність використання тих самих квадрокоптерів, мавіків, далі. Тобто, коли українські сили оборони почали використовувати їх там десь рік назад, там спочатку фактично повномасштабного вторгнення, ворога не було це поширено. Вони почали там масово пробувати використовувати ті самі мавіки десь там серпня з осені. Так само, ну, от, власне, ви показуєте ті самі скиди, ворог намагається так само використовувати, вже копіюючи українську армію. Я не хотів би багато на чому зосереджувати свою увагу, для того, щоб не давати ворогу розуміння певних там новин, але загалом повторюю, що це війна технологій, і тому дуже важливо зараз, як і бійцям на фронті, як і героям, справжніх героїв, які на собі терплять і відбивають щодня ворожі атаки, так і в тилу кожного українця робити все можливе, особливо електронікам, інженерам, студентам, постійно вдосконалювати, навчатися сучасні методи розвідки, боротьби і коригувань, і навігації. Ну, тобто, кожен крок вперед і кожна перевага в технологіях – це збережені тисячі і тисячі життів українських героїв. Володимире, ще що хотіла запитати. Тут же ж сьогодні Пригожин вийшов в медіа і кілька заяв зробив, вони трошки максимально дивні. Перше, що сказав, що в Бахмуті у Вагнера втрати 20 тисяч загиблими. Але навіть мені цивільні зрозуміло, що там далеко не 20. Може він, звісно, за тиждень врахував або за місяць, але це ж точно не 20 тисяч, навіть якщо це тільки вагнерівців. Там він каже 10 тисяч зеків і 10 тисяч найманців. Це ж наскільки це далеко від реальності? Ну, така собі незначна цифра, 20 тисяч зеків та 20 тисяч злочинців, тільки вагнерівців втрати ворога в Бахмуті, при тому ж селення міста до війни. Це те, що вони самі визнають, повторюю і підкреслюю. При тому, що населення міста до війни там ледве тисяч українців, які в більшості, переважній більшості, виїхали, евакуювалися. Насправді втрати ворога набагато більшими, і там ми маємо розуміти, що не найманцями єдиними вони воювали і регулярними силами, і десантниками, і мобілізованими ваньками, яких там вчили вживати оковиту і марширувати на полігонах. Оце от 500 тисяч мобілізованих в кінці серпня, на початку осені. Ті втрати вкотре показують, що жива сила, ту ставку на масовість, яку робить ворог, вона не є вирішальною, не є ключовою. Вони навпаки несуть величезні втрати. Це перше. І друге, я б не хотів, щоб українці велися на цю ІПСО, серйозно ставилися до слів цього блазня, клоуна бункерного діда, який там йомусь якісь каші варив, чи щось там, якісь салати готував. Насправді, ми маємо розуміти, що таку театральну дійство, можливо, розігрують, можливо, у них і вправду якісь там підкилимні ігри, бо якась підкилимна боротьба, але ми маємо розуміти одне. Ворог один, він, на жаль, сильний, він масовий, на жаль, вони мають майже нескінчений людський ресурс, тобто мобілізаційний ресурс. Ми маємо чітко розуміти, що Вагнер складається з асоціальних елементів, найманців, які там азартних зеків, злочинців, яких ніхто не збирається відпускати там на якісь їхні, умовно кажучи, тилові міста, тилові території, тому що це ресурс, який вони намагаються максимально вижати з нього, тобто використати в бою і утилізувати, для того, щоб вони не поверталися назад на їхні тилові міста і не робили бою.
А ще трошки про їхні пане Володимир, є з нами? Є. Трошки ще ж на останочку хотіла запитати. А от те, що відбувається зараз в Білгороді, в Курську вже почало відбуватися, в Брянську ж очевидно буде відбуватися в такому російському прикордонні. Як чи це впливає насправді на лінію фронту? І як росіяни взагалі на це реагують? Бо поки ми бачили, типу, все спокійно, нічого не відбувається. Режим сніжинка на Росії. Ну, мені складно казати. Задача, зокрема, те, що робить і батальйон «Свободи», і 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж», це максимально відбивати, знищувати ворога, якісно виконувати свої задачі. Але загалом ми з новин так само вітаємо будь-які завдання ударів по ворогу, в тому числі те, що відбуваються якісь повстанські рухи і щодо визволення від диктатора. Тобто ми максимально вітаємо. Я змушений перепрошувати, але ситуація надзвичайно напружена. Дякую вам. Дякую вам дуже.